В эфире радио «Донбасс Реалии». Друзья, добрый вечер. Это действительно радио «Донбасс Реалии». Новости и аналитика без линии разграничения. С вами Денис Тимошенко. Сегодня понедельник, 25 декабря. Наша сегодняшняя программа выходит в записи, поэтому студийный телефон работает в режиме автоответчика. Оставляйте нам свои мнения по теме эфира. Их обязательно услышат Донбасс и вся Украина. Также оставляйте нам свои отзывы о нашем проекте, ведь в январе 2018 года исполнится ровно 2 года, как радио «Донбасс Реалии» вещает в прямом эфире. Нам важны ваши отзывы, помогите нам стать лучше. Номер автоответчика 0800 300 403, он работает круглые сутки, 7 в дни и недели, кроме эфирного времени. Говорить вы можете сразу же, как только услышите звуковой сигнал. Друзья, в прошедшем году со многими из вас мы познакомились лично. Во время наших выездных эфиров в Старобельске и Сватово, Счастье и Меловом, Мариуполе, а чуть раньше в Авдеевке, Красногоровке и Северодонецке. К вам еще один вопрос. В каких городах, с вашей точки зрения, нам стоит побывать в новом 2018 году? Где происходят важные перемены или есть проблемы, о которых должны знать все украинцы? Звоните, предлагайте нам свои маршруты и темы для обсуждения. Давайте вместе составим повестку для радио «Донбасс Реалии» на 2018 год. Номер 0800 300 403. Звонки по обе стороны линии разграничения бесплатные. Сегодня в студии мы поговорим о новом выходном дне в Украине, 25 декабря. Что это? Окатоличивание страны? Почему православный мир празднует Рождество в разные дни, в отличие от католического? И что происходит в православном мире в целом? Какую роль в этом сейчас играет Украинская православная церковь Киевского патриархата? У нас в студии известный религиовед, народный депутат от фракции «Народный фронт» Виктор Еленский. Об этом и не только об этом уже совсем скоро. Оставайтесь с нами. Новости без агрессии и преувеличения. Объективно и доступно. О важном и актуальном. Программа «Донбасс Реалии». Каждый будний день с 17 до 18 часов. «Донбасс Реалии». Без линии разграничения. Тема дня. Присоединяйтесь к обсуждению по бесплатному номеру 0800 300 403. Итак, друзья, переходим к общению в нашей студии. Сегодня мы обсудим новый выходной день, который Украина отмечает сегодня. Сегодня Украина отдыхает, собственно говоря, сегодня 25 декабря. Почему Верховная Рада сделала этот день выходным? Действительно ли это окатоличивание Украины, как говорят российские и сепаратистские СМИ? Почему православный мир празднует Рождество в разные дни, в отличие от католического? И какую роль сейчас играет украинская Православная церковь Киевского патриархата в православном мире? Об этом поговорим с религиоведом, народным депутатом от фракции «Народный фронт» Виктором Еленским. Здравствуйте, Виктор Евгеньевич. Добрый день. Друзья, напоминаю, что мы общаемся в записи, поэтому студийные телефоны не работают, но мы ждем ваших отзывов о нашей программе, о сегодняшней теме эфира по номеру автоответчика 0800 300 403. Звонки по обе стороны линии разграничения бесплатные. Звоните, пожалуйста, мы очень ждем ваших отзывов. Виктор Евгеньевич, расскажите, что происходит, зачем 25 декабря сделали в Украине выходным днем? Действительно ли это движение Украины к католическому миру, как это преподносится к востоку от Украины? Ну, перш за все, я б хотів би сказати, що весь світ, всі християни відзначають Різдво 25 грудня. Всі, без винятку. Тільки у частини православних 25 грудня випадає на 7 січня. І, як відомо, святкують Різдво, крім західних християн, 25 грудня за вже цивільним громадянським календарем, святкують також і більшість православних церков. І Грецька православна церква, і Румунська православна церква, і Американська православна церква. Коротше, більшість православних церков також святкує 25 грудня. Це перше. Друге, коли Верховна Рада України голосувала за те, щоб 25 грудня було вихідним днем, то, звичайно, вона в жодний спосіб не нав'язувала церкві, коли її відзначати своє Різдво. Але ми тим самим, по-перше, пошановуємо наших земляків і наших співгромадян, протестантів, римокатоликів, які в цей день відзначають Різдво. Ми тим самим говоримо про те, що ми належимо до європейської культури, одним з символів
і одним з видимих таких об'єднуючих чинників є Різдво, яке святкується 25 грудня. Але, звичайно, православні, греко-католики, вони будуть святкувати і в цьому році, звичайно, Різдво 7 січня. Як вони привикли це робити? Розумієте, в чому справа? Для православних і для греко-католиків календарна проблема не сягає онтологічного, сказати, рівня. Так? Вона не сягає принципів віри. Вона не сягає Євангелія. Але коли Рада народних комісарів на чолі з Володимиром Ілічем Леніним запроваджувала новий календар в Росії, так? Для православних притримання старого календаря був знак спротиву новій системі. Політичного, можна сказати, в якому-то сенсі. Новому ладу. Для греко-католиків триматися старого календаря був також знак спротиву спольщенню або латинізації. І тому дотепер ці церкви притримуються старого юліанського календаря. Але ще раз хочу сказати, що це в жодному випадку не стосується принципів віри, не стосується догматів, не стосується навіть канонічного права. Це, скоріше за все, вірніше, не скоріше за все, це просто традиція, так? Глибини якої, про глибину якої можна сперечатися. Тому що це не дуже глибока така традиція, не дуже важлива традиція для того, щоб зберегти свою християнську ідентичність. Але, звичайно, держава не може не пошановувати тих, хто відзначає і 25 грудня, і 7 січня. І ще одне, якщо дозволите, я хочу вам сказати, що в церкві йдуть дискусії про те, як християнин має співвідноситися з цим світом, з плином часу, з реаліями, які його оточують. Одні кажуть, що не можна бути християнином, так, і лишатися християнином тільки в храмі. А коли ти виходиш за межі храму, ти вже живеш за іншим календарем, ти говориш іншою мовою, ти живеш за іншими принципами і так далі. Інші говорять, ні, ми повинні в храмі зробити інший простір, інший плин часу і іншою мовою говорити. Тому, наприклад, як відомо, в Росії не переходять на російську мову богослужіння, а користуються церковнослов'янською. Вы вот сейчас говорите о сопротивлении, да, с которыми столкнулись большевики в свое время. Вы понимаете, что вот такое решение, оно сейчас тоже политизируется, потому что церковь вот в России современной, да, в нынешнем украинско-российском конфликте играет такую достаточно большую роль, да. И многие люди, в частности, и на Донбассе живущие, которые считают себя прихожанами украинской православной церкви Московского патриархата, да, они, воспримут это вот в штыки. Вот считаете ли вы, что вот такой жест, да, как вы говорите, он, в принципе, ни к чему не обязывает, вы никого ни к чему, как бы, не принуждаете праздновать в это время, но не считаете, что оно не совсем ко времени, потому что вот раскручивает пропаганда эти все дела, и людей заставляют вот, как бы, воевать за веру, да, держаться своей веры и чувство сопротивления отмечать 7 января, и еще более чувствовать себя привязанным к Московскому патриархату. Коли спокійний патріарх Любомир Гузар розповідав мені, що коли його... Вони жили у Львові, так? У Львові тоді було дуже багато поляків, римокатоликів. І він мені розповідав, що його мати ніколи не прала білизну, коли у латинському обряді були свята. І так само чинили його сусіди, які були римокатоликами. Вони, коли греко-католики відзначали за старим стилем, вони ніколи не працювали і тим самим вшановували це свято. Я ще раз хочу сказати, що ми тим самим шануємо наших співгромадян, українців, які відзначають Різдво, а Різдво Христове, відзначають 25 грудня. Так само, до речі, є в Білорусі. Так? В Білорусі також 25 грудня це вихідний день. А скільки людей взагалі відмічають 25 декабря в Україні? Є якісь приблизительні підсчети, да, от ми побачимо. Всі римокатолики, так? Це близько мільйона. І всі протестанти.
це приблизно 2-3, а за деякими даними 4% населення країни. Ну, і ще деякі деномінації, так, вони відзначають за Різдво, за новим григоріанським календарем. Але якщо 25 грудня люди прийдуть в православну церкву, так, чи Московського патріархату, чи Київського патріархату, там буде День Спиридона, а не Різдво Христове. І тому я вважаю, що будь-які спекуляції на тему, що це війна з вірою, що це намагання перебороти, щось переламати, це просто нісенітниця. Більше того, якщо ми вже про це почали говорити, я хочу сказати, що за ці 3 роки, так, влада зробила те, про що 25 років просили церкви і релігійні організації. Я можу перелічити дуже, дуже коротко. По-перше, церкви і релігійні організації 25 років просили, щоб їм дали можливість відкривати загальноосвітні школи. Так? І тільки наша Верховна Рада зробила це. Церкви і релігійні організації 25 років просили, щоб їм дали змогу працювати капеланами в тюрмах. Верховна Рада ухвалила такий закон. Ми зробили богослов'я науковою дисципліною. Ми дали можливість духовним навчальним закладам акредитовуватися і визнавати їхні дипломи державні. Ми дали половину тарифу на газ і електрику для релігійних організацій, половину від населення. Ну, і це можна продовжувати. Я хочу ще сказати, що в умовах, по суті, справи війни у нас діє право на альтернативну службу, яка підтверджена і державою, і судами. Я правильно вас понимаю, что Украинская Православная Церковь Киевского Патриархата тоже отмечает Рождество 7 января, как и православная? Вы не считаете, что должна автокефальная Украинская Церковь отмечать 25 декабря? Ну, если вот так теоретически, и почему она отмечает 7-го? Патриарх Филарет дуже любить розповідати історію про те, як за патріарха Тихона в російській церкві, так, було запроваджено, до речі, рівно 100 років тому. Це питання дуже серйозно обговорювалося на помісному соборі, століття якого недавно святкувалося, відзначалося в Москві. І була спроба запровадити новий календар. І от коли 25 грудня священники почали в Петрограді служити різдвяну службу, виявилося, що люди на неї не прийшли, тому що звикли відзначати 7 січня. Патріарх Філарет дуже любить розповідати цю історію і вважає, що поки не народ Божий не скаже свого слова з цього приводу, так, поки в ньому не дозріє церковна свідомість настільки, що він зрозуміє, що йдеться про суто календарну проблему, а не про принципи віри, до того не можна запроваджувати в церкві новий календар. Мы спросили у жителей Донбасса, как восприняли необъявление 25 декабря новым выходным днем в Украине. Вот что ответили жители Северодонецка. Давайте послушаем. Положительно. Знаете, я жила в Беларуси в свое время. Там празднуют и католическое, и Рождество, и Пасху, и православные. Тоже считаю, да, почему одни имеют право на свой праздник отдыхать, а другие нет. Никак, абсолютно никак. Такое Рождество, да, пускай будет праздник. Без разницы. Дополнительный выходной. В принципе, положительно. Я вообще уже склоняюсь к той мысли, что у католиков правильнее число по церковному календарю, чем 7 декабря, января. Наверное, все-таки больше праздник. В каком плане? Это отмечает весь мир, можно сказать, цивилизованный. Раз мы идем в Европу, раз мы культурно и политически пытаемся интегрироваться с цивилизованным миром, то лучше, конечно же, тем традициям следовать, которые приняты в мире. Очень хорошо отношусь. Мне это нравится. Католиков много в Украине. Здесь, конечно, меньше, на Западной Украине много. Пускай отмечают. И сразу же встык давайте послушаем, что ответили нам люди на улицах Мариуполя.
Для меня католическое Рождество – это праздник многих людей, которые его празднуют во всем мире. Я с уважением отношусь ко всем религиям. То, что это дополнительный выходной, пока сложно оценить, на мой взгляд, учитывая что череду предстоящих выходных, все-таки как руководитель считаю, что это не очень правильное решение, поскольку и так в конце года достаточно большая нагрузка во многих организациях, учреждениях. Здесь у нас это немножечко сбивает рабочий ритм. К католическому Рождеству я отношусь хорошо. У каждого право на свое вероисповедание. У нас много католиков, и я считаю, что люди имеют право отмечать свой великий праздник в тот день, который им нужен. Католическое Рождество. Мы православные. Хорошо, что начинают эти праздники делать государственными. Отрицательно. Я признаю наши праздники. Положительно. Я все Рождество люблю. И католическое, и православное. Наверное, не более, чем как государственный праздник. Ой, ради Бога, я православная. Католическое я не отмечаю. Я православная вера, как зачем мне католическое Рождество? Я против того, что в нашей стране ввели государственный праздник католического Рождества. У нас христианская страна. Это 25-го, которая? Нет, у нас есть 7-е. Это нормально. Мне как-то все равно, люди все равно. Во всем мире празднуют, так что... Почему бы нам не попраздновать? Это праздник, как говорится, для наших детей, для нас, для семьи. Празднуйте, будьте здоровы и всех вам благ. У нас в гостях религиовед Виктор Еленский. Виктор Евгеньевич, как прокомментируете? Удивлены вот таким восприятием жителей Донбасса этого нового? Вы знаете, в Украине існує достатньо високий рівень релігійної толерантності. Він історично притаманний українцям ще за часів Київської Русі. Вони казали, що і ту віру, і сю Бог дав. І дійсно всі дослідження, які здійснюються в Україні, вони показують, що рівень сприйняття іншого за релігійною ознакою у нас набагато толерантніше, ніж у большинстве наших соседей. Ну, в большинстве. Позвольте поспорить все-таки. Вот некоторые люди, которые отвечали, да, что отрицательно относятся, мой праздник 7 января, и можно догадаться, к какому приходу относятся эти люди. Так, потому что священное начало ОПЦ Московского патриархата чему-то решило, что это антинародное свято. Так? Я не почув аргументов на захист этой точки зору, кроме конспирологических, але не все навіть священное начало, а один спикер УПЦ Московського патріархату сказав, що це антинародне свято. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що Московська патріархія, вона займає дуже специфічну позицію відносно України. Вона навіть піднесла питання контролю над Україною до рівня доктрини релігійної. Що само по собі, звичайно, є єресю, але патріарх Кирил сказав, що це що бажання українців мати свою церкву незалежно від Москви, так як це мають грузини, так як це мають серби, так як це мають болгари, так як це мають албанці, що це не просто відкинення канонічного порядку, а це відкинення віровчення. Це, звичайно, привело в шок дуже багатьох богословів, тому що це не відповідає не просто тому, що чому вчить православна церква, а тому, що написано в підручниках самої російської церкви. Вот мы как раз думали, да, над форматом сегодняшнего общения, думали позвать представителя православной церкви Московского патриархата, но подумали, что не получится дискуссия, да, потому что не получается дискуссия вот на таком высшем уровне, да, никакой вот аргументов другая сторона не воспринимает. Вы сказали о том, что вот антинародным один из спикеров признал этот праздник Московского патриархата. Вот как вы думаете, почему, да, то есть это, понятно, противоречит всяким богословским канонам, да, вот такой толерантности к другой религии, которая должно все-таки придерживаться, да, православия. А вот почему не воспринимают эту дату вот на таком вот идеологическом уровне? Это какой-то политический месседж, политический посыл? В этом есть какая-то опасность для Московского патриархата? Ну, прежде всего, я хочу сказать, что мы бы смогли дискутировать с представником УПЦ Московского патриархата, потому что там чимало притомных и разумных людей. Так? Там дуже багато людей, які, ну, як би це м'яко сказати, соромляться деяких максим, з якими виступає патріарх Кирил. Так? І деякі зовсім вже одіозні такі речники Московської патріархії. Але що стосується самої Московської патріархії,
то вона від сам, ну, по-перше, вона ще до війни сказала, що вона нікуди не відпустить Україну. І коли тут, в Києві, так, священнослужителі, які дуже тепло і з повагою ставилися до патріарха Кирила, підійшли і хотіли з ним зробити таке богословське розважання, і кажуть, що ваша святосте, чому, от як ви поясните, чому малюсінька албанська церква має свою автокефалію і чеська має автокефалію, а велика українська не має? Він відповів так: тому що Київ — наш Єрусалим і наш Константинополь, а Тирана, столиця Албанії, ні для кого не була Константинополем і Єрусалимом, і Прага ні для кого не була. А Київ для нас. Тобто Київ має таке онтологічне значення для православної церкви Московського патріархату, без Києва його не буде просто. Ми його не відпустимо. І не випадково, що коли відносини загострилися вже, ну, і почалась війна, то Москва почала шукати інший шлях свого буття і свого піднесення. Вони почали багато говорити про Крим, про Херсонес, де відбулося Володимирове хрещення, щоб якимось чином оминути Київ. Але як Свята Корсунь. Та, як підказують російському президенту, російські ж богослови, без Києва ця конструкція не тримається. Еще один вопрос, вот такой, чтобы был четкий месседж. Вообще в православии, вам как религиоведу вопрос, имеет смысл бороться за эти даты? Да? Ну вот важно ли для Рождества, Рождество — это второй по значимости праздник после Пасхи, вообще дата 25-е, 7-е? Если нет, то что важно в этот день вообще, как символ? На мою думку, календарна проблема, вона навіть не другорядна, а третьорядна. Тому що якщо Христос прийшов у світ, або як один з святих, він завжди казав, що вітався з тими, хто до нього приходив, Христос воскрес. І він казав, що якщо Христос воскрес, то це сталося. І значить, віра наша не марна, як казав апостол, і ми отримуємо життя вічне. А коли це сталося, це питання навіть не другорядне. Тому всі спроби триматися не сутності християнського вчення, не сутності християнської віри, яка є вірою свободи, відповідальності, а догми і любові, навіть не догми, а таких третьорядних порядку запалення свічок, порядку виставлення ікон, ну це не християнство, це більше скидається на язичество. Я вам наведу такий приклад, який мене страшно завжди зворушує, якщо можна сказати. От починається тиждень після Великодня, так? І люди поминають своїх рідних. Є батьківська субота, але люди в такому-то селі поминають обов'язково вівторок. І я питаю їх, чому ви вівторок поминаєте? У нас так завжди було. В нашому селі так було завжди. А чому в селі Калинівка поминають, яке біля вас, в середу? У них так було. У них так було завжди. Віктор Євгенович, в этом суть віри, наверное. І що виявляється? Виявляється, що колись в цьому районі були зруйновані всі церкви. І залишилася в районному центрі одна церква і один батюшка. І цей батюшка сказав, що я буду служити на кладовищі в вашому селі в вівторок, а в вашому селі в середу. Тому що не успіваю просто, да? Тому що він був один. І підносити це до рангу віри, ну, це мало схоже на християнство. А що тоді важливо в християнстві? От, да, ви правильно говорите, да, я тут на свої глаза бачив багато разів, да, в московському патріархаті прихожане, для них дійсно важливо, да, в якому порядку ставити церкви, свічки, тому що батюшка так говорить, що це написано, тому що от написано так в священних книгах, які вони вважають священними люди, да, для них це віра, виходить. Ну, в священних книгах такого, в Святому Письмі не сказано, коли треба ставити свічки і в якому порядку підходити. І всі ці, бачите, весь цей ритуалізм, так, під яким немає духовних підстав і духовних основ і містичного досвіду, так,
він ну, абсолютно наносний, і це нашарування. В принципі, дуже багато з того, що декому з парафіян здається таким, що належить до ядра віри, воно з'явилося 100-200, не більше років тому. А важливо, важливо, що Христос прийшов в цей світ, що він змінив те, що сказати сучасною мовою, весь космічний план, так? Що він був розп'ятий за наші гріхи, що він воскрес, і що ми не боїмося тепер смерті. Оце важливо в християнстві. А в якому порядку ставити, да, ми православні шануємо отців церкви, так? Ми шануємо те, що перекази і так далі, так далі, так далі. Але ми маємо розуміти, що головне – це Євангеліє. І що ми спочатку християни, а потім православні. Тому що, наприклад, в преамбулі російського закону про свободу совісті говориться, православ'я відокремлено від християнства. І це ну, важко, важко навіть якимось чином коментувати. Понимаете, очень многие люди, прихожане Московского патриархата, Российской Православной Церкви, они вот чувствуют, наверное, то, о чем вы говорите, да, вот такое противоречие. В то же время, если ты считаешь себя прихожанином, ты должен выполнять, так тебе говорит батюшка. Что бы вы посоветовали этим людям, как им поступать в такой ситуации, да? Я бы порадил бы, ну, это стосується не только Московского патриархата. Я би порадив цим людям читати Євангеліє. Так? Тому що, як сказав один православний письменник, ми Євангеліє цілуємо і рідко читаємо. І там, навіть як вчений, я можу сказати, що там слова Христа, так? Вони дані в такий спосіб, в який він насправді говорив. Чому я так вважаю? Тому що вчені палестинологи, так? Вони встановили, що і знавці давньої юдеї, що це був такий порядок. Сидів вчитель і казав, а я кажу вам, не коріться злому. І вони повторюють за ним. Тобто вони, це те, що ми бачимо в Євангеліях, це дуже-дуже-дуже вірогідно. Пряма річ. Це пряма, да, це пряма мова. Тобто вони запам'ятовували, і вони це передавали, і це дуже важливо. І тому, коли нам говорять, що це неважливо, що високі істини Христові про любов, що любов понад усе і так далі, що це ну, якби не має значення великого, а велике значення має кількість поклонів, так? Ну, я думаю, що це суперечить христианскому веру. То есть думать можно, если все-таки ты веришь, то немного задумываться и как-то делать все по-своему немножко можно. Ну, понимаете, вот да, размышлять и верить — это немножко разные вещи. Ты либо веришь и делаешь количество этих поклонов, либо не ну, веришь, и тебя подвергают анафеме. Я думаю, что справжня веруюча людина, так, вона завжди мислить і завжди думає, і завжди сумнівається. І ну, є такі питання, перед якими ціпеніє кожен християнин. Ну, наприклад, так? От я врятуюсь, я спасусь, що буде з мільярдом китайців? Невже вони всі загинуть? Так? Що буде з індусами? Що буде з тими, хто просто не знає Христа? Богословська думка б'ється над цим. І я знаю багатьох людей, які перед цим питанням зупинилися. Так? Зупинилися, наприклад, в Освенцимі, під час екскурсії в Освенцим. Ну, невже мільйон цих, які згоріли тут, так? Вони не отримують життя вічного. І тому, тому справжня віра, вона пульсує, і справжня віра, вона завжди сумнівається. Але є речі, в які вона вірить беззастережно. Це дуже складна, складна така проблема. І я вважаю особисто, що спроба обмежитися цими ритуальними діями – це втеча від християнства, це втеча
від справжньої віри в Ісуса. От якраз ми предвосхитили мій вопрос. От Руська православна церква по количеству прихожан это лідер без вообще без сомнения в православном мире. Вам не кажется, что сейчас вот именно в этой церкви, да, какой-то происходит кризис духовности по сравнению с другими православными церквями, в той же Константинопольской, армянской, грузинской, о которых вы говорили? Если ну, да или нет, и если да, то с чем это связано? Почему вот в России и в таких странах религиозных сателлитах, да, происходят вот такие вот вещи, отход от веры, отход от Евангелия, если можно так трактовать? Я думаю, що це такий трошки поверховий погляд, тому що і в Росії, і в багатьох інших православних країнах православної культури, називаємо їх політкоректно, є дуже високий запит на духовні звершення, на духовні прориви, і цей запит, так, і його реалізацію цього запиту, ну, не можна якби не розділяти з священним началом. Так? Ну, ми, скажімо, я не можу, умовно кажучи, да, полишити свою віру тільки через те, що патріарх Кирил такой-сякой їздить там на майбахах, і у нього годинники, і так далі, так далі, так далі. І що він зайняв таку позицію в конфлікті російсько-українському, таку, яку він зайняв, і через його, ну, скажімо так, м'яко, недружні випади. Я думаю, що для багатьох вірних ОПЦ Московського патріархату це також наочне це розділення. Так? Вони говорять, що ми ну, не тому є парафіянами цієї церкви, що її предстоятель патріарх Кирил. Але якщо говорити вже про, ми заторкнули тему патріарха Кирила, то рівень довіри йому дуже сильно падає. І не тільки в Україні, але й в Росії. В Україні взагалі він катастрофічно. Там з 40% в 2009 році, коли він перше приїхав в Україну, до, здається, 13%. Тобто цей кризис, о котором я говорю, він касається більше вот духовенства вищого, якщо можна сказати, духовенства, чиновничества, да, Руської православної церкви, ніж самої релігії, самого віроучення. Ну, чиновництво, як казав Бердяєв, завжди існує напруженість і існує проблема достоїнства християнства і недостоїнства християн. Інколи, правда, недостоїнство християн сягає таких і служителів Божих, сягає таких рівнів, коли люди починають відходити від організації. Так? Але це не значить, що вони відходять від віри. Церква бачила за свою, по суті справи, 2000-літню історію дуже серйозні кризи, піднесення, падіння. І ще одне. Я хочу нагадати слухачам, що церква – це інструмент спасіння. Так? Тому що спасає віра і спасає Христос. І навіть колись один богослов казав, бачте, Христос обіцяв нам Царство Небесне, а замість нього прийшла церква. Ну, церква – це дуже важливий інструмент спасіння, але… Це средство. Так, але це інструмент. Напомню слушателям, у нас в гостях релігієвед, народний депутат України від фракції «Народний фронт» Віктор Єленський. Продовжимо через пару секунд. Есть мнение, вопрос или отзыв о наших программах? 0800 300 403. Автоответчик работает круглосуточно. Звонки бесплатные. По обе стороны линии разграничения. Действительно, будем рады, если вы позвоните нам на автоответчик, оставите отзыв о нашем сегодняшнем разговоре с религиоведом Виктором Еленским. Виктор Евгеньевич, к событиям, которые случились недавно, тоже хочется получить ваш комментарий. Вот в конце ноября состоялся собор в Москве, и там сообщалось, что Украинской православной церкви Московского патриархата предоставляется больше самостоятельности. Это первый вопрос к вам. Действительно ли это так? Внесены некоторые поправки якобы в статут УПЦ МП. И второе, на этом же соборе заслушали письмо главы УПЦ КП Филарета с якобы просьбой простить его, я цитирую, и вернуть в лоно канонической церкви. Филарет — это
это письмо, точнее, эти месседжи, о которых я сказал, он их отрицает и обвиняет РПЦ в обмане. Вот прокомментируйте эти две вещи. Действительно ли УПЦ МП стало более самостоятельным и не связано уже никак с Москвой? И действительно ли Филарет просил вернуть его в православное лоно Москвы? Ну, перше питання про статут. В статуті ОПЦ Московського патріархату не було змін. Зміни відбулися в статуті Російської православної церкви, де окрема глава присвячена Українській православній церкві. Тобто Українська православна церква Московського патріархату входить в Російську церкву, але їй присвячено спеціальний розділ. Про що йдеться в цьому розділі? Йдеться про те, що вона самостійна в управлінні, те, що й було, так? Але є деякі моменти і деякі зміни, які звужують самостійність Української православної церкви. По-перше, наоборот, сужають. Там говорили о том, що дають більше повноважень. Ні, вона сужує. Я розкажу, в чому це. По-перше, там сказано, що всі рішення помісно і архієрейського соборів Російської церкви обов'язкові для Української православної церкви. Такого в уставі УПЦ немає. Друге, там сказано, що вищим церковним судом для Української православної церкви є архієрейський собор Російської православної церкви. Такого не було. Далі, там сказано, що схвалюється статут УПЦ, схвалюється патріархом. Такого в статуті УПЦ немає. Далі, там йдеться про те, що ім'я предстоятеля Української православної церкви підноситься в усіх храмах Української православної церкви після імені патріарха Московського. Це, можливо, не найголовніше, але найбільш видиме для мільйонів людей. І я знаю, що для багатьох з них це достатньо складна проблема. Поминання Московського патріарха. Ви маєте для священників або для прихожан? Для мирян. Та і для священників. Достатньо складна проблема. І настільки складна, що митрополит Онуфрій Березовський, предстоятель Української православної церкви Московського патріархату, дозволив один час взагалі не підносити ім'я Московського патріарха за богослужіння. Тому, звичайно, це звуження самостійності Української православної церкви. На що, до речі, патріарх Кирил був скерований від самого початку свого, сказати, понтифікату. Так? А з чим це зв'язано, як ви думаєте, от такі от движення? Патріарх Кирил дуже і дуже хворобливо ставився до тих вольностей, які були Українською православною церквою Московського патріархату, і які для неї здобули два предстоятелі. Спочатку митрополит Філарет, який зараз патріарх київський, і покійний митрополит Володимир Сабодан. Він дуже хворобливо до цього ставився. Я б міг би навести багато з цього приводу дуже яскравих таких речей, але перейдемо до другого питання. Отже, патріарх Філарет, він неодноразово звертався до і помісно, ну, не помісних не було, до архієрейських соборів Російської церкви з проханням пробачити йому і з тим, що він прощає. Так? Це така дуже універсальна і дуже християнська формула. Прощаю і прошу прощення. А що просить простіть Філарет? Людина не безгрішна, так? І в своїх діях вона обов'язково грішить. І він просить прощення, якщо він задів своїми діями своїх собратів, він просить у них прощення. Водночас він прощає їм ті гріхи, які вони вчинили по відношенню до нього. Це по-перше. По-друге, він шукає шляхів, які б дозволили Українській православній церкві Київського патріархату отримати бажаний для неї канонічний статус. Так? І от з цими питаннями він звертався і до Вселенського патріарха, і звертався до патріарха Московського. Що переслідувало з свого боку
Московська патріархія. Зазвичай коментатори говорять про те, що з українського боку, говорять про те, що Московська патріархія, вона хотіла зловити патріарха Філарета, оголосити, що він покаявся перед ними за гріх розколу, що він, тобто він покаявся за свої дії, які він чинив впродовж 25 років, і зробити з цього пропагандистський сюжет. Вернутися в лоно канонічної церкви. Так. Ну, там такого нема, взагалі про це розмова не йдеться. Я ж думаю, що насправді все було глибше, так, і масштабніше. Я думаю, що Московська патріархія, яка йде в, сказати, фарватері кремлівської політики, так, вона мала відіграти, і це видно там по деталях цієї події, вона мала відіграти більш тонку роль в цій компанії, а саме, народам треба миритися, з одного боку, з іншого боку, змиритися з нинішнім статусом речей, коли Крим окупований, анексований, окупована частина території, але нічого. Це не має значення, і все має бути as usual. Ведемо справи, як було до того. Тому Російська Федерація готова платити гроші за делегації дітей, які їздять там в Петербург, в Ермітаж. Начебто нічого не сталося. І тут такий потужний інструмент, тут з'являється церква, вона теж хоче миритися. Звичайно, ніякої автокефалії їм не дамо, тому що патріарх Кирил постійно підкреслює, що цього не бувать. Ніякої самостійності вони не отримують. Але ми будемо вести таку гру, що ми дружимо, і ну, заспокойтеся, і покиньте свої думки про Крим, покиньте про Донбас, про своїх вбитих, про своїх загиблих. І значить, займаємося таким чистого листа. От самий інтересний вопрос, зачем це нужно було Філарету? Ви говорите о том, що да, він просить прощення і Філарет, йому це потрібно було для того, щоб він досить давно він звертається до представників всіх православних церков. Без рішення Московського патріархату Російської православної церкви це невозможно вообще ніякий розговор об автокефалії української церкви. В принципі, такі питання може бути розв'язано і без російської церкви. Воно може бути розв'язано самим Вселенським патріархом, який неодноразово підкреслював, що, по-перше, приєднання Київської митрополії було зроблено поза канонічним устроєм. По-друге, впродовж останніх 5 років, здається, з'явилися дуже цікаві історичні розвідки, які, щоб дуже просто казати, які пояснюють, що Константинопольський патріарх сказав московському, що ти бачиш, що я знаходжусь під турецьким таким ігом, потримай, будь ласка, цю митрополію. Отримай, я дам тобі. Тобто є можливості, є лазейки, є політичні. І тому Московський патріарх цілий цей 17-й рік обхажував, говорячи простою мовою, Вселенського патріарха. Щоб цього не допустити. Спасибо большое за интересный разговор. У нас в гостях был религиовед, народный депутат Украины от фракции «Народный фронт» Виктор Еленский. Общались мы в записи. Свои отзывы оставляйте на автоответчик 0800 300 403. Мы продолжаем. Не переключайтесь. Если сейчас что-то произойдет в занятом сепаратистами Донецке, Украина и мир могут об этом просто не узнать. На неподконтрольной территории осталось очень мало профессиональных журналистов. Со 2 июня журналист радио «Донбасс Реалии» Станислав Васин незаконно лишен свободы в Донецке. Со 2 июня его материалов нет в эфире радио «Донбасс Реалии». Жить на территории без журналистов опасно. Станислав Васин должен выйти на свободу. Какие достопримечательности можно показать гостям на Луганщине? Этот вопрос мой коллега Владимир Носков задал украинскому публицисту, писателю, общественному деятелю Сергею Жадану. Ведь Жадан – уроженец Старобельска Луганской области. С ним радио «Донбасс Реалии» говорило в рамках серии презентации антологии писателей Донбасса «Порода», которые проходят в городах Украины. По мнению Жадана, самый простой способ развеять стереотипы о Донбассе – это съездить туда, чтобы своими глазами увидеть, как там живут люди.
Об этом и не только в интервью Владимира Носкова с Сергеем Жаданом. Вітаю, Сергію. А, знаєш, так незвично зустрічати тебе як батько. Сам сказав, що щойно прийшов, був з дитиною, зустрічав її з дитячого садка. Для неї так вже замислився, щоб щось написати, присвятити. Я їй написав цілу книгу віршів. Є в неї книжечка, її сама форма, вона існує в одному примірнику. Так читаю. Навіть і от у нас зараз є ідея із видавництвом «Чорні вівці» видати цю книжку. Навіть і харківські школярі зробили ілюстрації. Це була ініціатива Харківського художнього музею. Вони от запропонували художнім студіям різних шкіл і просто художнім студіям зробити ілюстрації до моїх віршів для дітей. От і там вийшло щось 500 малюнків. У нас з видавництвом виникла ідея взяти найцікавіші з цих малюнків і зробити врешті-решт книжку. Себто книгу ще дитячу можемо від Жадана очікувати? Так, да, я не знаю коли, тому що я так не поспішаю. От хочу її ще доробити, дописати, але цілком можливо, що десь там в якійсь найближчій перспективі вона з'явиться. Класно. От дивися, Донбас. Мабуть, назва цього от регіону, як ніколи, викликає у людей такі різні емоції, на чому я виховувався. Да? Донбас – місце самовідданих стаханівців, Донбас – це тяжко працюючі шахтарі, занедбані копальні, Донбас – край крутих хлопців з великими фінансовими можливостями. Донбас має і кримінальний якийсь такий відтінок. Да? Там, зараз так перераховую всі можливі стереотипи. Та. Це купа от таких дійсно що стереотипів, з якими ми всі живемо. Але ж, напевно, і ти з ними так само жив, і твоє сприйняття Донбасу так само змінювалося от від школярства і до сьогоднішнього дня. От щоб ти міг сказати, як воно змінювалося, якщо ми візьмемо Старобільськ, Луганщину? Ясна річ, що теж були певні стереотипи, тому що у нас на Луганщині теж про Донбас говорили Донбас. Ми себе не сильно то Донбасом і відчували. Попри те, що це Луганська область, але ми північ Луганщини, і це історично це Слобожанщина, та і у нас там і оцих от копалень занедбаних, про які ти згадав, їх немає, це сільськогосподарські райони. Тому Донбас ми розглядали все-таки з певної дистанції, говорили про нього як от власне в третій особі може однини, так? Донбас. От. А які стереотипи були? Ну да, про шахтарів, про стаханівців і про копальні. Так, звичайно, це такі стали на уявлення було. Щоправда, в часи мого дитинства ці копальні аж такими занедбаними ще не були. В 80-х роках вони працювали всі. Але я пам'ятаю, коли ми з татом туди їздили, там, скажімо, до родичів до когось, чи просто в якихось справах, то це звичайно викликало заклад, коли ти от їздиш із півночі на південь, і раптом перед тобою відкриваються терикони, відкривається вся ця індустрія. Все це тоді в дитини викликало неабиякий захват, неабияке подивування. Хлопці з фінансовими можливостями тоді теж якось вони не були в центрі уваги, це вони з'явилися вже в 90-х роках. Так? Тоді це був Радянський Союз, це була радянська промисловість, все більш-менш функціонувало, хоча особливої радості не викликало, оскільки от для мене дитинство це пора страшного дефіциту, насправді. Я пам'ятаю всі ці черги за будь-чим в магазинах, пам'ятаю, нестачу всього. Але разом з тим це були якісь такі сонячні роки, сонячна пора. Я думаю, в дитинстві, мабуть, інакше бути не може. Це правомірне теж відчуття, ну, принаймні, спостерігаєш за спілкуванням людей, що у Донецьку, в Луганську дуже культивувалися такі ностальгійні за радянським минулим питання. Ну, безперечно, 90-х роках. І ти теж у цьому брав участь? Чи... Ну, я, скоріше, брав участь в протистоянні цьому. Тому що, от я пам'ятаю, кінець 80-х, коли почалася перебудова, коли от сформувався рух, коли з'явилися українські незалежницькі якісь ініціативи і проекти, вони до нас теж туди докотилися. І ми з друзями якраз активно підтримували ідею незалежності України. Ми тоді були школярами старших класів. І, відповідно, ідея революції національної, зокрема, у нас викликала дикий захват, дикий ентузіазм. Мабуть, це теж природньо, коли тобі 15-16 років. Тому якраз от для нас ця ностальгія, вона викликала скоріше іронію, аніж якесь серйозне ставлення. У тебе ж ну, багато друзів по всій країні та і за кордоном. І от мені цікаво, якщо випадає з кимось із них от поїхати до себе, то що їм показуєш? Про що їм розповідаєш? Насправді показую дуже різні речі. Від якихось там ландшафтів краєвидів, до якихось історичних пам'яток, до якихось особливих будинків і так далі. От я страшенно люблю когось привозити в свій рідний Старобільськ, а останнім часом ну, трапляється регулярно це. Андруховича возив? Андруховичем ми в Старобільську ні, не були. Донецьку були, в Луганську були, а в Старобільську не були. Але я, знаєш, хотів сказати тобі, розповісти історію. Я пам'ятаю 2007 рік, і ми тоді з Юрком і з Любком Дерешем якраз виступали містами Лівобережжя. Ми тоді видали такий збірник, який називався «Трициліндровий двигун любові». І було кілька презентацій, зокрема були презентації в Донецьку, Луганську.
Я пам'ятаю, ми туди в'їхали з боку Дніпропетровщини, і от, знову ж таки, знаєш, це фантастичний момент, коли ти в'їжджаєш із типового ландшафту в ландшафт Донецький, та, і от раптом бачиш на видноколі ці шалені фантастичні терикони. Я пам'ятаю дуже добре, що Юрка це теж викликало якийсь такий... Емоції дуже позитивні. Та, і якраз жодних якихось там негативних застережень до східників, чесно кажучи, з його боку я ніколи не пам'ятаю. А багато хто те, що відбувається сьогодні, порівнюють із 90-ми роками, які добре так описані у твоїх творах, романах, та і цей кримінал, і радикалізацію певних прошарків населення або угрупувань якихось таких маргіналів, радикалів, та і так далі. А ти почуваєшся безпечно у цьому всьому? Ти не вважаєш, що ми повертаємося до 90-х років, чи це вже неможливо? Ні, я не вважаю, що ми повертаємося до 90-х, нічого спільного не бачу. Україна структурується, Україна будується як демократична країна. Головне, що в нас будується і формується громадянське суспільство. Безперечно, всі ці процеси відбуваються не так швидко, як нам би цього хотілося. Вони, можливо, не настільки стрімкі, як нам би цього хотілося, але те, що цей процес незворотній, для мене особисто це якась очевидна річ. Безперечно, є і загострення якихось маргінальних прошарків. Безперечно, є і криміналізація, є інші якісь речі, які за великим бажанням і з великими натяжками можна якось, які можна співвіднести з 90-ми роками, але я думаю, що це буде, скоріше, натягнута якась аналогія. Насправді ситуація кардинально інша, і мені здається, що Україна такою, як 90-ті роки, вже ніколи не буде. І слава Богу. Ваш фонд взявся за підтримку, так? Я знаю, там і вокально-інструментальних ансамблів, і літературних гуртків, аби ввести їх, як я розумію, у такий великий, так, культурний дискурс. Що вдалося з цього запланованого? Та багато чого вдалося, просто тут розумієш, що вважати результатом. Мені здається, тут результатом найбільшим є те, що, в принципі, от між собою знайомляться люди, які хочуть щось робити, які хочуть рухатись далі, які хочуть міняти і себе, і свої міста, і свої навчальні заклади, і суспільство в цілому. От весь цей процес, він триває, і мені здається, що результати, якщо ми побачимо, то ми їх побачимо в майбутньому, і вони не будуть, знову ж таки, аж настільки очевидними. Да? Тут не йтиметься про, скажімо, якісь електоральні відсотки. Хоча, можливо, і про них теж ми зможемо поговорити років через 10. Але ми, скажімо, тісно співпрацюємо з кількома інтернатами, з кількома школами, з дитячими притулками, з кількома районними відділами освіти. І це насправді дуже конструктивна робота, точечна, адресна. Ми знаємо, з ким ми працюємо, ми знаємо їхні потреби, вони знають, що на нас можна покластися. І такий формат співпраці видається найбільш оптимальним. Скажімо, ми зараз робимо такий проєкт із дітьми Станиці Луганської. От ми це робимо разом із мистецькою агенцією «Артполе». В Станиці Луганській є хор. Так. І ми хочемо взяти діток із цього хору і відвести їх на Різдво до Львова, щоб вони там порепетирували колядки із львівськими дітьми і влаштувати їм пару виступів, скажімо, у львівських церквах, можливо, в Києві, в Софії, можливо, ще десь. Є така ідея. Плюс, потім до себе приїдуть і заспівають колядок? Так. Як показує досвід, знову ж таки, що найбільш важливими, найбільш дієвими є речі, які пов'язані з твоїм особистим досвідом. Я це просто постійно чую на Донбасі, що коли звідти хтось виїздить до Західної України, найбільш простий спосіб позбутися якихось стереотипів, позбутися якихось викривлених уялів. В принципі, а зворотній є такий? Я саме це хочу тобі сказати, що саме це стосується і західняків, що найпростіший спосіб у них відбити бажання повторювати дурниці і якісь стереотипи і так кліше про Схід, про Донбас, зокрема, це просто дати їм можливість поїхати на Схід і на власні очі побачити, що там відбувається, і поспілкуватися з людьми, які там живуть. А ти казав про людей твоїх там знайомих, які живуть у Донецьку, Луганську, та з якими там підтримуєш зв'язок, та твій голос почують вони, можливо, їхні друзі. Скажи їм що-небудь. Насправді це так дивно виглядає, передавати вітання через радіо. Ні, я думаю, що це більше, ніж вітання. Але, дорогі друзі в Донецьку, Луганську, ті, хто чують, ті, хто знають і пам'ятають, користуючись нагодою, хочу передати вам привіт.
і сказати, що насправді по цей бік ефіру і по цей бік лінії фронту є багато людей, які вас підтримують, є багато людей, які за вас тримаються, які, я думаю, приєдналися б радо зараз до моїх привітань вам. Тому не забувайте про те, що ми всі одне суспільство, ми всі одна країна, ми Україна, і ми далі будемо єдиною і незалежною країною. Это было интервью харьковского корреспондента радио «Донбасс Реалии» Владимира Носкова с писателем Сергеем Жадановым. Больше читайте на нашей странице в интернете и в социальных сетях. И как раз о том, как выстраиваются мосты между Востоком и Западом уже сегодня, мы расспросим у медиа-координатора агентства «Артполе» Татьяны Мандзюк, где дети из станицы Луганской отправляются колядовать во Львов. Об этом и говорил, кстати, в интервью Сергей Жадан. Татьяна сейчас с нами на прямой телефонной связи. Здравствуйте. Привет. Доброго дня. Расскажите, что же везут ребята из Луганщины на Западную Украину и когда едут? Насправді, як от Сергій вже почав розповідати про ці взаємні обміни і особисті досвіди, ми почали їздити до станиці Луганської, і, зокрема, разом з нами з агенцією «Артполе» туди приїжджала Уляна Горбачевська, яка провела там декілька майстер-класів, і вони вивчали колядки з різних регіонів України. Тобто Уляна дуже давно цим займається, вона досліджує, проводить такі експедиції і знає дуже багато таких старовинних, дуже цікавих колядок, які унікальні, можна сказати. І от з цим хором вона їх розучила. До речі, от цікаво, що там одна з улюблених в усіх – це закарпатська колядка. І треба сказати, що дуже швидко якось всі це підхопили, дуже, дуже гарно почало вдаватися співати. І от зараз вони репетирують, зараз готуються. А ми плануємо, що з 11 січня вони будуть у Львові. Це 10 дітей. Ну, я так кажу, дітей, насправді це діти і підлітки, вони різного віку. Але вони всі дуже, дуже круто співають. І вони приїдуть до Львова, багато хто з них, можливо, навіть всі будуть вперше у Львові, будуть трошки познайомляться з містом, трошки порепетирують, навіть не трошки, а багато порепетирують з львівськими дітьми під такою опікою Уляни Горбачевської. І 14 січня на Василя у Львові в храмі Клементія Шептицького буде такий відкритий для всіх виступ цього хору. І насправді це ще буде така різдвяна інтермедія, можна сказати. Тобто там будуть герої, все по-справжньому, Ірод, царі, Марія. От, така ціла різдвяна чарівна історія для всіх, хто буде на цей час у Львові. То я, користуючись нагодою, запрошую. Ну, а так, що стосується цієї нашої групи зі станиці Луганської, то вони вже готуються і, на хвилиночку, 1500 кілометрів вони подолають в один бік для цього виступу. Спасибо, Татьяна. Действительно, очень хорошая затея. Рады за детей. Действительно, когда этому случается, как не Рождество. С нами на прямой телефонной связи была медиа-координатор агентства «Артполе» Татьяна Мандзюк. А у нас уже есть фрагмент репетиции детей из станицы Луганской. Вот что они готовят для Рождества во Львове. Единственный музей баяна в Украине находится в Шахтерске Донецкой области. В музее более 3500 экспонатов, среди которых старинная концертная гармоника конца XIX века и гармошки-черепашки. Во время экскурсии гиды играют на всех инструментах, показывая красоту звучания каждого из них. Расскажите нам больше о родном городе. 0800 300 403. Звонки на автоответчик бесплатные.
Закладка. Открываем Донбас. Кряжистий край схилився до Дніпра, на пагорбах степи і терикони, в зелених смугах нива золота, міста і села, наче на долоні. Я так люблю тебе, мій милий край, твою красу і денну, і ранкову, і тиху ніч, і мирний небокрай, коли співають дітям колискову. Я піднімусь в космічну височінь і обніму всю землю ніжним зором, та на землі дорожче ти мені. Кряжистий край з високим териконом, це ти, моя улюблена земля, даєш мені і сили, і натхнення, мій рідний край, Луганщина моя, несу я в світ твоє святе імення. Михайло Коробка. Запомни эту страницу. Друзья, это была программа «Донбасс Реалии». Для вас ее провел Денис Тимошенко, Владимир Удовченко за звукорежиссерским пультом. Нас слушайте в эфире на радиостанции, на волнах радиостанции партнеров «Голосы Донбасса», «Пульсе» и «Громадском радио». Удачи вам и встретимся завтра уже в прямом эфире. Вы слушали «Донбасс Реалии».